Сімох поранених правоохоронців доставили до вінницьких лікарень. Всі отримали травми на столичному майдані в останні дні сутичок. У декого вони вогнепальні. В місто бійців привезли реанімобілями обласного центру медицини катастроф. Оксана Світенко побувала в одній з лікарень. Вони залишились живими. Та говорити про те, що відбувалось на столичному майдані, не хочуть, а більше бояться. Семеро вінницьких силовиків, яких було поранено під час останніх сутичок, цими вихідними привезли до міста. У правоохоронців травми різних ступенів, в тому числі і черепно-мозкові. Один із постраждалих з двома вогнепальними пораненнями. Він травму отримав 19 числа, в нього наскрізний вогнепальне поранення, наскрізне гомілки одної і ступні другої. В центральному військовому шпиталі в Києві було виконано оперативне втручання. Перелом кісткової гомілки зафіксований стрижневим апаратом. Виконано ПХО вогнепальні рани стопи. На даний час стан його задовільний, продовжує лікування. Із Києва до Вінниці поранених доставили реанімобілі медицини катастроф. Виїздити довелось двічі. Медики сподівались забрати всіх вінничан. На кінець минулого тижня мали інформацію, що у столичних лікарнях їх знаходиться 17. Ми готові забрати були всіх, але частина людей не хотіла їхати, то були там легкі поранення. Частина людей, навпаки, перебувала ще в київських лікарнях і не могла бути транспортована в силу стану свого здоров'я. Та все-таки по тих хворих, яких можна було забрати, відразу виїхали швидкі допомоги. За словами Лідії Діденко, усі лікарні міста готові в будь-який час приймати постраждалих та забезпечити їх необхідним лікуванням та медикаментами. На варті і реанімобілі. Оксана Святенко, Олександр Малий, телеканал «Віта».